Торги за нари. В Україні стартує масовий розпродаж майна пенітенціарної системи. З молотка пустять розформовані в'язниці, колонії та слідчі ізолятори. Купити землю зможе будь-який інвестор. Майном, як і ділянкою, новий власник розпоряджатиметься на власний розсуд. А от який заклад продадуть першим, розкаже Даніїл Снісар. Їдальня, спортмайданчик, виробничий цех, гуртожиток з ліжкомісцями та адмінбудівля. Зацікавило? Готуйтеся викласти 220 мільйонів гривень. Таку мінімальну стартову ціну визначили за комплекс об'єктів у середмісті Коцюбинського під Києвом. Раніше тут відбували покарання засуджені за найтяжкі злочини. І вже скоро його зможе придбати будь-хто. Ірпінський виправний центр першим пустять з молотка. Торги за нього планують розпочати вже на наступному тижні на майданчику «Прозоро». 70% вирішених коштів підуть на осучаснення вже існуючих виправних закладів, 30% залишаться у державному бюджеті. Це дійсно унікальний об'єкт, тому що він знаходиться за 2 кілометри від міста Києва, в центрі Коцюбинського, селища міського типу Коцюбинське. Цей об'єкт по своїх характеристиках все-таки є досить цікавим, тому що він займає територію площею 8,2 гектара, сумарна площа приміщень 28 тисяч квадратних метрів. Тут підведені всі комунікації. Ірпінський виправний центр порожній вже понад 2 роки. Його розформували в рамках оптимізації. Усіх порушників закону перевели в інші заклади області. Обіцяють не лишити без роботи і працівників установи. Їм запропонували аналогічні посади у найближчих пенітенціарних установах. Відбувало покарання на момент закриття 190 осіб. При цьому планове наповнення було 390, тобто неефективне використання тих установ, де до 50% самих засуджених, а персоналу, відповідно, ми маємо все одно забезпечити належну охорону і належне утримання, тому персонал знаходився у 100% своєму штаті. Тому це і є причиною закриття і оптимізації наших установ виконання покарань. Зітхнуть з полегшенням і місцеві жителі, адже виправний центр працював у самісінькому центрі Коцюбинського. Навколо чимало багатоповерхівок з видом на бараки. Чиновники запевняють, чого-чого, а в'язниці, СІЗО чи колонії тут точно більше ніколи не буде. Інвестор не буде жодним чином обмежений і зможе використовувати на власний розсуд і інвестувати сюди в будь-що насправді. Або в житловий квартал, наприклад, або в бізнес, або в виробництво. У Мін'юсті зазначили, це лише один з об'єктів пенітенціарної системи, які планують виставити на приватизацію в 2021 році. Також готується до продажу майно Львівської виправної колонії номер 48 та Південної виправної колонії номер 51. Продаватимуть лише непрацюючі та законсервовані заклади виконання покарань. Даніїл Снісар, Валентин Бєліч, подробиці, телеканал «Інтер».